Траса Полтава-Олександрія. Зараз тут повним ходом кладуть асфальт. Праворуч від неї, за 1 кілометр 100 метрів, село з патріотичною назвою «Нова Україна». Саме на цій ділянці мешканці просять прокласти дорогу. Місцевий активіст Микола Нищенко докладає всі зусилля, аби вирішити проблему. Щоб хоча б зрівняли, щоб можна було їхати чи машиною, чи той. Перспектива є людям, поїзд рядом, траса, молодь би оставалася. Селяни неодноразово зверталися до місцевої влади, але нового асфальту так і не побачили. Років 5, ще як навіть хто не балотувався в депутати і всім лотоуз обіцяв. Місцева влада переконує, що про проблему мешканців не чула. Як зазначив голова Козельщинської райдержадміністрації Олександр Перепелиця, письмових звернень від селян не отримував. Повинні депутати сільської ради визначити, які в вашій сільській раді потрібніші дороги. Все повинно йти знизу, а не зверху. Розумієте? Те, що вам хочеться іменно в це село дорогу. У Полтавській облдержадміністрації запевняють, грошей на дорогу немає. Заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький активіста почув і пообіцяв дорогу наступного року. У нас розробляється програма на 3 роки. В цьому році ми її профінансували і з обласного бюджету, і з місцевих бюджетів. На слідуючий рік сядьте, переговорити, що вам де потрібно побудувати, ми враховуємо ваші думки і зробимо там дорогу. Село Нова Україна розташоване в Козельщинському районі. У ньому проживає майже 100 осіб.